Сергій Качук, так? Окей. Віталій Кичко, Передфорум. Запитання до головного тренера. Скажіть, будь ласка, хто замінить Олександра Зінченка найближчому матчі? Наскільки ця втрата є болючою для нашої команди? Це перше запитання. І друге запитання. На післяматчевій прес-конференції з Казахстаном ми попросили журналістів, аби вони пошвидше додали свої питання, щоб піти до команди. Так от, що ви сказали команді після гри з Казахстаном? Дякую. Перше запитання, що ви сказали. Олександру Зінченко. Є кого замінити Зінченко. Це картки, вони зараз прийдуть у всіх команд. Всі будуть пропускати ігри. Так що є ким замінити, ким завтра побачимо. І друге запитання, я після гри з Казахстаном, я не бачу нової команди. А? Все попереду. Треба задмучитися, грати далі. Треба вигравати Францію. Окей, прошу вас переклад. Voilà les questions du journaliste. Quel est le plan pour remplacer Zinchenko pour le match suivant? Et qu'est-ce exactement vous avez dit pour votre équipe après le match contre le Kazakhstan? Voilà la réponse. Il y a personne qui on peut remplacer, mais demain on verra. Et j'ai dit à mon équipe que tout ira bien. Окей, дякую. Прошу, будь ласка, запитання біля вам, пані, так, будь ласка, представте. Перепрошую. Січко Валерія, футбольний інформат. Олександр Васильович, питання до вас. У матчі проти Казахстану ви замінили Романа Яремчука, тому що він себе погано почував після щеплення. Як він себе наразі почуває? Я з ним спілкувався, розмовляв. От зараз вже розмовляв, на обіді. Все добре. Почувається він добре. Все буде добре. Він готов грати. Завтра. Yaremchuk se sentait mal après la vaccination. Donc, qu'est-ce qui se passe maintenant? Et la réponse, tout va bien. Et aujourd'hui, nous avons communiqué, nous avons discuté cette question. Donc, tout va bien. Прошу запитання, останній ряд, так, будь ласка, представляється. Доброго дня, мене до Олександра Васильовича. Запитання Олексій Сіров про футбол Діджитал. Олександр Васильович, Зубков та Степаненко не могли взяти участь у минулому матчі, так само і Каратін. В якому вони зараз в фізичному стані та чи можуть Зубков та Степаненко вийти з перших хвилин вже завтра проти Франції? Дякую. Можуть вийти. Степаненко почувається добре, тримується повну силу. Я з ним теж спілкувався і сьогодні, і вранці, і в обід. Він почувається себе добре, він буде завтра грати. Зубков теж може грати, почувається добре. Ви ще запитували Харадін. Ігор почувається добре, гарний настрій, писав контакт з польською легкою. Все в нього добре, завтра побачимо. Дякую, браво. La question sur Zubkov et Stepanenko. Le dernier match, il n'a pas pris part au dernier match. Quels sont leurs états s'ils vont jouer demain? Voilà la réponse. Ils s'entraînent maintenant. Aujourd'hui, nous avons discuté cette question. Donc demain, on verra. Mais ils participeront demain à notre match. Колега, будь ласка, піднімали руку, так? Прошу. Володимир Бузько, проєкт «Ви збірна». Пане тренеру, скажіть, багато списів полетіло в бік Олександра Караваєва, який зараз у нього психологічний стан, і чи розраховуєте завтра ви на нього? Дякую. Так, дуже багато. Це футбол, футбол командний від спорту. Всі помиляються, запам'ятати раз не будемо. Таке є поняття в футболі, як це ошибка. Сюди приводять взяття воріт. Він багато відіграв за національну збірну, дуже багато допоміг. Так що все буває в футболі, команда теж йому допомогла, тому що хлопці допомогли йому, щоб він підійшов до цього стану. Зараз він почуває себе вже добре, ми на нього не зараховуємо і виграємо далі. La question sur Karavayev et son état émotionnel et psychologique, parce qu'il y avait beaucoup de critiques. Donc la réponse, tout arrive.
ça c'est le football et chaque personne peut faire la faute. Voilà, maintenant son équipe le supporte beaucoup et ils ont présenté tous les aides possibles pour le supporter. Так, будь ласка, пан піднімав, так, будь ласка. Une question en français, s'il vous plaît. Question in French. L'équipe de France a fait 4 matchs nuls d'affilée. Mbappé n'est pas présent pour le match de demain. Est-ce que cette équipe de France fait toujours peur à l'Ukraine? Добре, переклад. Збірна Франції вже відіграла 5 матчів, але в останньому Мбаппе не був присутній. І збірна Франції певний час боялася грати з Україною, і чи Україна боїться грати з Францією? Отак. Мбаппе, що він буде. Так а є Мбаппе чи ні? Запитайте, колеги. Запитайте, є Мбаппе? Ви ж не знаєте. Mbappe in the team or Є not? чи не є? Not in the team? Not came here? So the question was, do we afraid to play against France? We'll try and France hasn't managed to win during the last 4 games, Okay. and Mbappé is not here. Will not come to Ukraine tomorrow. Are you still afraid of France? Окей. Франція не може виграти 4 матчі, та ще й Мбаппе не приїхав. Чи ви все ще остерігаєтеся Франції? Такої Франції, яка не може виграти 4 матчі і без Мбаппе? Ну, те ж саме. Ми не можемо виграти ці матчі. Так що Мбаппе, звісно, це дуже гарний футболіст, зірка первого уровня. Я думаю, що у Франції є ким його замінити. Мбаппе. Так що завтра побачимо. Nous pouvons gagner bien sûr, mais naturellement que Mbappé est un bon joueur, est un bon footballeur. Donc j'espère que la France a une variante pour le remplacer. Колеги, будь ласка, запитання також присутній капітан національної команди Андрій П'ятов. Чи є запитання, поки що не отримав жодної уваги від вас. Ірина Козюба точно щось може запитати в Андрія П'ятова. Дайте їй мікрофон, будь ласка. Доброго дня, Андрію. У 2013 році ви ж грали тут також проти Франції, і тоді збірна єдиний раз отримала перемогу проти тої Франції. Це був такий феноменальний матч. Що треба завтра зробити, щоб повторити цей успіх? Ну, нам потрібна така ж підтримка, як була тоді. Я думаю, що хлопці віддадуть всі сили, як і в цій грі, як і в кожну гру ми ведемо. Десь виходить, десь ні. Я надіюсь, що завтра все буде добре. Все буде добре, так? Окей. Voilà la question pour Henri. En 2013, vous avez joué contre la France et de cette fois-là, vous avez gagné. Donc, qu'est-ce qu'on doit faire pour avoir le même résultat demain? Voilà la réponse. La chose la plus importante, c'est bien sûr le soutien. Et nos joueurs, nos footballeurs font de leur mieux. Et j'espère que demain, tout ira bien. Окей. Валерія Сучкова, так? Ні? Ірина, ще є запитання? Так, будь ласка, прошу. Якщо можна ще Олександру Васильовичу питання. Журналістам, в принципі, дуже подобається як ваша відкритість під час прес-конференції. А як команда відреагувала на такі досить відкриті, гострі слова після матчу? Гострі слова? Які були гострі слова? Нагадайте, Іра, які слова ви називаєте гострими, щоб ми розуміли? Які слова гострими ви називаєте? Тут була досить така класна прес-конференція, всі журналісти зацінили. А як ваша команда відреагувала? Ну, якщо класно, то я не знаю, може і команда класно сприйняла. Прес-конференція, каже, була класна, так? А тоді? Після Казахстану? Скарг не було від команди на прес-конференцію, в принципі. Скарг не було від команди на прес-конференцію, в принципі. Ну що, зайшов, нічого поганого нічого не сказав поганого. Підбадьорив, сказав нічого страшного, у нас ще є гра. Є Франція, так сказав Андрій? Так. Є Франція, треба грати в футбол, все, нікого не боятися, грати. Вони такі ж люди, як і ми.
тільки французи. Вони лягушки, як мені. Все. Окей. Так, будь ласка. D'accord, voilà les questions pour Alexandre. La dernière presse-conférence après le jeu avec le Kazakhstan, ça c'était vraiment très émotionnel. Dites-moi s'il vous plaît de la réaction de votre équipe, comment exactement votre équipe a réagi. Et la réponse, à vrai dire, pas de problème, rien de spécifique. Il m'a supporté beaucoup, il m'a soutenu beaucoup. Et on est clair qu'il y a la France, on doit jouer, on doit gagner. Ils sont les mêmes, les gens et les footballeurs que nous. Дмитро Поворотнюк, будь ласка. Для вас. Добрий день. Ви один із найуспішніших тренерів в історії України, але серед молодіжних команд. Зараз ви вперше дорослу команду тренуєте. Ви можете зараз пояснити перші ваші враження за останні тиждень, за кілька тижнів, в чому головна різниця, що ви для себе в такому немолодому віці, чи ви для себе щось відкрили як тренер? Ну, різниця є різниця, це вже побачили. Молоді хлопці слухали мене з відкритим ртом, скажімо так, міг погляди тут трошки інакше. Треба підход до них робити, вони вже титуловані гравці. Я спілкуюсь з ними багато, я вам чесно скажу, вони мені дуже допомагають. Саме такі гравці опитні, як П'ятов, Ярмоленко, допомагають хлопці. Так що важкувато, ну це так трохи йде, потрохи. Voici la question. Vous êtes le sélectionneur le plus expériencé et vous avez succès beaucoup, mais parmi les jeunes. Donc, partagez vos expériences et vos émotions sur le travail avec l'équipe nationale, mais avec l'autre variante. Et dites-nous, s'il vous plaît, quelle est la différence entre le travail avec les jeunes et avec cette équipe nationale? La réponse? Bien sûr, il existe la différence et je l'ai vu parce que les footballeurs plus jeunes, ils m'écoutent très attentivement et avec le cœur ouvert. Mais ici, on doit chercher bien sûr la variante pour discussion, pour communication. Mais maintenant, on communique beaucoup avec l'équipe et c'est surtout Katov qui supporte beaucoup et soutient beaucoup que les gars, que moi. Donc tout va bien. Дякую. Колега, будь ласка, прошу там мікрофон. Так. Доброго дня, Павло Олена, обозріватель. Питання до Андрія П'ятова. Після Євро ви оголосили про завершення кар'єри, але повернулися. Чи довго вас довелося вмовляти? Як це було? Була якась попередня розмова з тренером? Дякую. Ні, ми спілкувалися з Олександром Васильовичем, і я попросив пару днів обговорити це з дружиною. Це таке питання дуже важливе. Тому дружина підтримала мене, надав послуг і ось тут. La question pour Andri. Après l'Euro, vous avez annoncé de la fin de votre carrière, mais puis vous êtes ici et vous avez retourné. Donc, si vous avez discuté cette question avec le sélectionneur, la réponse, à vrai dire, j'ai demandé pour quelques jours pour discuter et pour réfléchir bien et pour discuter cette question avec ma femme. Elle était le commentaire, elle vous a autorisé presque parce que ma femme me supporte beaucoup. Будь ласка, питання. Вадим Адаменко, Футбол Хаб. У мене два питання. Перше до Олександра Васильовича. Олександр Васильович, складається така тенденція у останніх офіційних матчах збірної України, що трохи не вистачає свіжості та витривалості команді загалом на 90 хвилин. Що з цим робити і чи дійсно воно так є? Можете спростувати або підтвердити, будь ласка. Так, дійсно. Я теж побачив, що не вистачає трохи свіжості. Ну, дивіться, як було раніше, ви самі розумієте, як було. Да? Зараз це
Ну, 28-го грали хлопці, 28-го. 29-го теж грали, багато хто грав. Переліт 5,5 годин, синтетичне поле. Тяжко було. Я сам побачив, що 70-та хвилина хлопці підустали, грали добре. Перший тайм мені дуже сподобався. Як хлопці грали, все виконували. А другий тайм побачив, що і цілі хлопці устали, чемпіонат. Да, це було. Я теж побачив це. Les questions, on voit la tendance que l'équipe ne joue pas avec beaucoup de puissance, surtout vers la fin du match. Donc, qu'est-ce que vous pouvez proposer, ce qu'il faut faire ou non? La réponse, oui, je l'ai vu, j'ai vu cette situation-là, mais bien sûr, ça me manque beaucoup. Mais je dois vous expliquer que nous avons joué beaucoup le 28, le 29. Après ça, on a fait le vol de presque 2 heures. Et bien sûr, ça c'est la période très intensive et c'était difficile. Et j'ai vu que sur la minute 4 avant, il n'y avait pas de puissance de continuer. Mais la première période m'a plu beaucoup. Mais pendant la deuxième, oui, j'ai vu que c'était très difficile pour les footballeurs. Дякую, прошу, будь ласка, так, мені Микола там піднімав, той же самий Микола, так, будь ласка. Так. Ще питання до Андрія П'ятова, як до одного з капітанів команди. Перед матчем з Казахстаном українською заговорив Андрій Ярмоленко, зараз ви. Чи була у вас якась така спеціальна розмова в команді і чи можна очікувати від всіх гравців такого? Ні, це чисто моя ініціатива. Я так захотів. Я хочу, щоб у нас вся команда більше говорила на українською мовою. Але це кожного. Мені теж ніхто не приказував. Це я сам. Як розумію, що виходить, то виходить. Хіба що непогано, тоді будемо розмовляти українською. Ви не смієтеся, це добре. La question pour André. La dernière fois, avant le jeu avec le Kazakhstan, c'était Yarmolenko qui a présenté et qui parlait. Donc pourquoi maintenant c'est vous? La réponse, c'est juste mon initiative et je veux que toute l'équipe prenne part dans cette communication et surtout dans la communication en ukrainienne. Et le sélectionneur a dit, moi aussi, je suis prête de parler français et si ça va pour vous, ça va pour moi. Дякую. Будь ласка, останнє запитання Валерія Сучкова. Але ми не розходимося. У нас після цього одразу даємо у нас буде прес-конференція за участю президента УАФ і члена виконкому УЄФА Андрія Павелка. Ми встигнемо провести її ще до початку тренування, тому прошу вас не розходитися після цієї прес-конференції. Прошу, Валерія, будь ласка. Питання до Андрія П'ятова. Андрію, будемо відверті, до цього у вас не було достатнього ігрового тонуса. Як ви наразі себе відчуваєте, тому що зараз матч через 2-3, як взагалі зараз ваш фізичний стан? Добре, що я мав нагоду провести 3 матчі, 4 до того, як викликатись. Тому почуваю себе добре, працюю. Дуже радий працювати з паном Кердозенко. Добре. Перед перекладом зачекайте секундочку, тому що поки ви будете перекладати, у нас відбудеться заміна. Ми відпустимо Олександра Петракова і Андрія П'ятова і прошу вас залишатися. Зараз